Кажуть, Житомира не існує, а на Поліссі народ бунтує. Чому так кажуть? І що надихнуло автора пісні «Житомир існує»? Віталія Дмитрука, він же Віталій Каба. Зараз ми дізнаємось. Віталія, вітаю вас. Вітаю вас. Дякую. Дякую, що знайшли час, що прийшли. І давайте поговоримо про тригерну пісню. Був такий мем в інтернеті, що Житомира не існує. І ми вирішили з моїм товаришем Ігорем Додокевичем, сидячи на студії, він каже: «Віталь, треба написати про те, що Житомир існує. Ну, скільки може продовжити з цей мем, що його немає?» Я беру листок і пишу пісню про те, що Житомир існує, описую різні професії, які в життя, так скажемо, міста. І саме приспів про те, що ми бунтуємо за те, що хтось каже, що нашого міста не існує. Скажіть, будь ласка, до вашу думку, чому виникають ось такі меми? Ну, вони ж не виникають на пустому місці. Як на мене, такі меми запускаються дуже швидко сьогодні. Чому? Тому що соцмережі з великою швидкістю їх розносять. Так, і в нас є в Україні дуже багато різних камеді-шоу, так само багато інтерв'ю, де почали люди обговорити саме цю тему про наше місто. І воно розлетілося такою швидкістю, що ми були вимушені написати відповідь за всьому, скажімо так. А це означає, що у людей є певний запит і є що сказати, але вони не можуть проартикулювати. А ось артисти можуть це зробити набагато яскравіше. Ну так, артисти ж не тільки словом можуть, а й музично підкреслювати. Все-таки музика багато енергетики несе сама в собі. Тому саме цей трек такий запальний, неспокійний, як там якась Кантилена, скажімо так. Він запальний, такий, щоб показати, що ми дійсно бунтуємо, і показати, що ми дійсно є і існуємо. І ми в цьому місті живемо і творимо. Краще місто – це Житомир. Особисто для вас, що таке музика? Для мене музика – це життя, тому що я в цьому знаходжусь з 5 років. Я вчився в музичній школі, потім в музичному училищі, потім консерваторія в місті Харків. До речі, це такий був студентський період вже в дорослому життя, коли я поїхав з Житомира в місто Харків, де маю також дуже багато друзів, музикантів, класних музикантів. І, певно, вони мене також штовхали вперед. Ну, коли ти їдеш в одному вагоні з хлопцями, які старші тебе, вже, які були там на 3-4 курси, навіть старші. Як, скажімо, ти в тусовку попадаєш, дуже круто тобі допомагають йти далі, коли ти розумієш, де ти знаходишся. Тому цей період життя в мене викарбувався посмішкою, тим, що я дякую Богу, що я там був. Тому що я здобув там класних друзів по життю, з якими спілкуємося по сьогоднішній день, і вони мене підтримують. І десь з 2017 року я почав писати пісні, вони були на різних мовах. На блокпостів, коли почалось повномасштабне вторгнення, я написав пісню під назвою «Ми як соколи вміємо літати», яку я присвятив своєму товаришу, загиблому В'ячеславу Дворницькому, який служив в десантно-штурмових військах. Ця пісня була написана олівцем на маленькому клаптику такого паперу, і я потім цей клаптик носив, і я все-таки зрозумів, що треба сідати, що з цим робити, але такі настрої були, незрозуміла ситуація, що взагалі відбувається навколо тебе. Але я виділив час, поїхав до міста, записали, ми зробили демку спочатку, потім записали сам трек, і так з'явилася вже пісня «Ми як соколи вміємо літати». Але свою творчість таку, як я хотів би бачити, і це якраз зараз вийдеш мій альбом під назвою «Знову не спиш». Саме там я вже зовсім в іншому амплуа, так скажімо, виглядаю, і на різну тематику пісні. В цей альбом війшли такі треки, там, наприклад, як «Будем брати» на військову тематику. Це саме про те, що нас сьогодні ми маємо в нашій країні, на жаль, це війна. Я її присвячую хлопцям з передової, там такі слова, що будемо воювати, ми з тобою, брати, за нашу волю, за квітучу долю, там такий приспів. Потім «Знову не спиш», є пісня, ударна пісня альбому, чому так назвалась, вона присвячена дівчині. Там, любовна лірика. Там любовна лірика про те, що не все буває гаразд, бувають різні ситуації в житті, в коханні, в стосунках. Пісня «Вітер» також там є. Це теж, ну, скажімо так, любові, про стосунки. Куди я, туди і вітер. Це про вас? Так. Сама історія створення його була така. Я вийшов з одного закладу у нас в Житомирі, і одна з дівчат сказала таку фразу збоку: «Куди вітер, туди я». І пішла. Ну, я не міг не підхопити, бо це, ну, як кажуть, такі слова з народу, так?
Я підхопив ці слова, приїхав додому, думав над ними, потім я їх перекрутив, поставив, куди я, туди і вітер, зрозумів, що це якраз моє направлення. І скажу, що так було не завжди, куди я, туди і вітер, були завжди рамки, які нам виставляють, соціум, так скажімо, є якісь рамки, але треба розуміти, що рамок насправді немає, тому що мене також свій час стримували. Є купа стримуючих факторів в нашому розвитку. Це коли люди там можуть казати, що не роби, це не твоє, не треба лізти кудись. Я скажу, що треба лізти і робити все, що ти можеш, і тільки тоді ти побачиш результат від цього. Тому що, на жаль, і по-іншому ця машина не працює. Якщо ти витрачаєш свій час, працюєш в певному напрямку, якщо тобі в першу чергу це приносить задоволення, значить потрібно йти в цьому напрямку. Тому куди я, туди і вітер. А в контексті того, що ви сказали, хочу поставити наступне питання. Бути вільною людиною для вас що означає? Ну, це цікаве питання. Про нього можна багато говорити. Але я, наприклад, замислююсь над тим, що хотілося б, щоб рівень життя в нашій країні був такий, як за кордоном. Я, будучи за кордоном, бачив ситуацію якраз саме того, що коли дідусь з бабусею відпочивають на лайнері, яким по 80 років, і вони сповнені життям. Я хочу так само бачити своїх батьків, батьків моїх друзів, да, які могли б купити квитки і полетіти десь на відпочинок, відпрацювавши 50-60 років, а не, на жаль, ми сьогодні бачимо ситуацію, яку мають наші дідусі і бабусі. Вони сьогодні не отримують того певного достатку медичної допомоги. Тому я надіюсь, що наше покоління щось змінить і вони будуть жити краще. До повномасштабного вторгнення ви працювали за кордоном. Так. Перед початком повномасштабного вторгнення ви приїхали до України. І війна вас вже застала в Україні. Ви можете задати 24 лютого 2022 року? Так, десь о 4:35 година, да, коли полетіли перші ракети у нас біля нашого селища, так скажу, не буду казати, де саме. Староста нашого селища пішов, мого селища, де мої бабусі і дідусі проживають, я саме був там у батьків. Він пішов по хатах казати, що почалась війна, що треба хлопців гуртувати якось. І я пам'ятаю, що 25 числа я вже стояв на блокпості і летіли штук 11 ракет, напевно. І я так подивився в небо, і будучи там 2 місяці за кордоном, не знаючи, що таке війна взагалі, було таке двояке враження, бо і навіть нерозуміння того, що зараз трапляється, і я в цій ситуації знаходжусь. Це так все швидко промайнуло. Ну, я пам'ятаю, так приїжджають хлопці військові, кажуть, хлопці, хто з вас служив в органах чи в армії? Нас там підняло руки 3 чоловіка, нам зразу видали зброю. Зброю, боєприпаси. І я розумію, що вони не вже бойові. Це не іграшки і не кіно, вже ми стоїмо з бойовою зброєю. І так сталося, що місяць відбувши там на блокпості, я зустрів свого товариша, з яким навчався ще в музичному училищі. Мені запропонував піти до лав Збройних сил. Вже потім я зв'язався з командиром, і так я попав в Збройні сили в оркестр служити. Якою ви бачите роль української музики у формуванні патріотизму на сьогоднішній день в українському суспільстві? Ну, музика, як і мова, так. Я вважаю, що сьогодні наші дітки і люди дорослі повинні слухати український контент, тому що у нас він дуже багатий. У нас є дуже багато талановитих людей на сьогоднішній день, як і в естраді, так і взагалі багато. Я для себе відкрив віршів, люди пишуть. Зараз, до речі, я ось придбав недавно книгу Жадана. Ну, мало в кого вона є, але я всім раджу купувати такі штуки і ставити в свою бібліотеку. Ну, це скарби наші українські. Навіть взяти Євробачення, коли пройшло. Українську пісню слухали майже весь світ. Ми показуємо світу свою музикою. Вона дуже багато нових ідей в музиці виникло, нових звуків. Ми почали користуватися різними мотивами ще старої музики, так? Про які ми вже забули. Сьогодні вони всі піднімаються, і, як я кажу, ті семпли, да, в музиці, які були давно забуті, сьогодні повертаються. Ця красота і мелодійність нашої мови, вона як струмочок ліється, скажімо. Тому я дуже радий за те, що такі люди в Україні є, і вони продовжують творити свій продукт, і це дуже круто. А що вам ближче, особисто вам? Світова тема, так? Любов, стосунки, почуття, поцілунки. Коли ти там рано стоїш під балконом, співаєш пісні,
Тому ця тема, як я вважаю, вона вічна, і про неї завжди можна співати. Тому в мене майже 50% пісень в альбомі саме про це. Чи потрібно на сьогоднішній день формувати в музичному контексті нові змісти та образи? Я думаю, так. Можливо, 50% музики, так, вона пишеться для хлопців. І так скажемо, скоординований вектор, так? У нас є війна, і як колись були бандуристи, які ходили, грали, і розповідали історію, і все, що відбувалося в тому чи іншому місці нашої країни. Так сьогодні музиканти, вони доносять це, наприклад, фортеця Бахмут, так? Це пісня про... вже є місце. Тобто є історія, так. І через історію ми вже розповідаємо композицію, там, твором. Так, так. І я думаю, що так, як і в мене, і в хлопців з інших гуртів, є дуже багато ситуацій, і вони також, хтось з них втратив побратима, товариша, будь-то батька. І вони доносять це до людей, щоб люди, які, можливо, не відчули, то розуміли, наскільки це тяжко. Так. І в мене навіть вийде сингл один, чуть пізніше, під назвою «Доки є я». Там такі слова. «Доки є я, доки є ти, доки є ми, нас не перемогти». Тому я хочу, щоб люди не забували, що в нас є війна, продовжували донатити, продовжували піклуватися один за одного, бо в тому, напевно, і сила нації, коли ми будемо один за одного. Не тільки, як в нас люблять, на жаль, показувати це нашими справами. Да? Все-таки я думаю, що чоловіка оцінюють по його справам, да? Які він робить. Я пропоную поговорити про амбіційні музичні плани на майбутню перспективу. Ну, насправді, планів дуже багато. Це і зйомки кліпів на треки, і створення нових треків. Не завжди вистачає часу на це, але ми викарбовуємо вечорами, ночами. Один навіть кліп ми знімали у другій ночі, але дякуючи, що було світло, то ми це могли зробити. Зараз вже вийде скоро кліп на пісню «Вітер», потім за нею ми плануємо зробити кліп на пісню «Знову не спиш». Це саме в кліпі, я думаю, ти зрозумієш якраз про ті стосунки, які казав, так скажімо, нездорові стосунки між жінкою і чоловіком, так? Ну, зараз в суспільстві взагалі така рефлексія відбувається, тому про нездорові стосунки, мені здається, що варто говорити. І говорити, чим більше говорити, чим більше артикулювати, тим більше люди просто будуть розуміти, як діяти. Я взагалі думаю, що в стосунках завжди потрібно говорити. Віталій Каба був гостем нашої сьогоднішньої програми. Звати мене Тетяна Токач. Це «Суспільне. Житомир». Почуємось.